Доброго вечора. В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Зараз коротко про основні теми випуску. У парку Перемоги відбувся забіг на честь загиблих українських військових. У Миколаєві відбувся турнір пам'яті Юрія Олефіренка. Шаную воїнів, біжу за героїв України. Забіг під такою назвою відбувся сьогодні у парку Перемоги. Миколаїв приєднався до всеукраїнської акції. Вікторія Босько – мати Михайла Козлова, військовослужбовця 72-ї бригади, який загинув на сході України у 2014 році. Жінка говорить, біжить за сина та інших хлопців, які не повернулись з війни. Він загинув, йому 2 місяці залишалося до 28 років. Він такий, як я. Я коли його не стало, мені вважалося, що я за нього. От якби я це він, і я за нього все роблю, то зараз мені теж так. Сьогодні я вшановую пам'ять ще одного хлопця і взагалі усіх, тому що це для мене святе і сакральне. Не готувалася, спортом займалася, але зараз прийшла, як буде, так хоч пішки, піду. Ольга Татарінова прийшла на забіг із сином Дмитром. Бігти не збирались, але коли Дмитро побачив табличку з ім'ям батька, вирішив. Бігтиме за тата Сергія Татарінова, учасника антитерористичної операції, що загинув, захищаючи Україну у 2014 році. Ми прийшли, почали шукати, дивились. Спочатку думали, хто ж біжить за нього, а потім вирішили перевірити, можливо, там лежить табличка. І так знайшли цю табличку, вона лежала серед інших. Я підтримую сина, я в кросівках, він в сандалях. Зараз мінятимемось. На кожному реєстраційному номері ім'я загиблого українського військового. Розпочинають із шикування. Виносять прапор під акомпанемент оркестру військово-морської бази «Схід». Пам'ять загиблих військовослужбовців шанували хвилиною мовчання. Для присутніх виступили переможці патріотичної гри «Джура». Учасники готуються до старту. Дистанція парком Перемоги – 3 кілометри. Спочатку ми намагалися зробити забіг як по всій країні – 5 кілометрів, але в нас, на жаль, територія не дозволяє так організувати забіг, щоб він був і цікавий, і неважкий для тих, хто буде приймати участь. Тому зробили забіг з дистанцією 3 кілометри. Тут немає переможців, всі рівні, всі біжуть, щоб вшанувати полеглих побратимів, героїв, родичів, на жаль, своїх. Учасники забігу – військовослужбовці, учасники та ветерани бойових дій на сході України, волонтери та всі бажаючі. Дуже важливо, що сьогодні велика кількість патріотичних організацій міста поєднали свої зусилля для того, щоб вшанувати ім'я загиблих побратимів, піднімати рівень військово-патріотичного виховання молоді. І для того, щоб ми всі єдналися і розуміли, що та кров, яка пролита за українську землю, що вона не дарма, і що ми завжди будемо тримати нашу незалежність і обороняти країну. Пробігши дистанцію, учасники фінішують. Серед тих, хто фінішував – Тетяна Сокуренко. Жінка бігла за загиблого сина Романа Клімова та його друга та командира Євгена Рівного. Я побачила табличку і скільки змогла, стільки пробігла. Я побачила табличку та стільки змогла, стільки й пробігла за його кращого друга. Це перший 200-й, якого він привіз у Миколаїв. І вперше на очах побачила сльози, коли син привіз Євгена. І його сни мучили, згадував, думав, кликав його з собою. Все ж таки разом вони тепер, там і зараз. Участь у забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України» взяли 178 чоловік. Валентина Гурова, Юлія Кускова. Новини на Суспільному.
За інформацією районних та міських відділів освіти, станом на кінець серпня по Миколаївській області налічилось 320 вакансій у школах. Чи вплине нестача кадрів на освітній процес та чи всі школи на Миколаївщині розпочнуть роботу 2 вересня, дізнавались кореспондентки Суспільного Вікторія Андрушків та Юлія Кускова. Олена Тимчук – жителька села Добра Криниця Баштанського району. У жінки двоє дітей. Двоє учнів Доброкриничанської загальноосвітньої школи. Жінка розповідає, що в школі другий рік поспіль немає вчителя інформатики. А в цьому році зі школи пішла і вчителька фізики. Випускний клас і треба десь поступати. І для цього ж треба інформатика. І в будь-якому інституті і кругом требуються ці знання комп'ютера і інформатики взагалі. Причин, чому кількість вільних вакансій у школах області зростає, декілька, говорить директорка департаменту освіти і науки Олена Удовиченко. В сільській місцевості це необхідні забезпечити молодих фахівців і фахівців житлом з теплопостачанням, електропостачанням. Велика черга на житло в міській місцевості педагогічних самопрацівників. Крім того, молоді фахівці, їхня зарплата значно відрізняється на сьогодні від фахівців, які мають досвід, стаж, категорію, певну кваліфікацію. Таміла Іщенко, заступниця директора з навчально-виховної роботи Доброкриничанської загальноосвітньої школи, розповідає, що проблема з кадрами у їхній школі існує останні 2 роки. Вчитель по фізики у нас була, їздила з Виноградівки. Зараз вона директор школи, вона не може так багато уроків, то там багато, вона не може так вичитувати. Ну, в минулому році вчителі брали, донавантажували вчителів, у яких нам годин було мало, то ті пробували викладати інформатику. Директорка департаменту освіти і науки Олена Удовиченко говорить, в області налічується 326 ситуацій, де предмети викладаються не фахівцями з державного стандарту загальної середньої освіти. Це в основному в загальної цифрі складає 3,6 по області. Звичайно, це впливає і на якість освіти, на результативність навчальних досягнень. Заступниця директора з навчально-виховної роботи Доброкриничанської загальноосвітньої школи Таміла Іщенко говорить, якщо вакансії так і лишаться вільними, і викладати фізику та інформатику у школі буде нікому, діти можуть не отримати свідоцтва та атестати. Працюють, намагаються, їздять, запити роблять. Начальниця відділу освіти молоді та спорту Баштанської районної державної адміністрації Олена Білова говорить, питання з вичитуванням предметів у Доброкриничанській загальноосвітній школі в цьому році вирішать. Можливо, будемо долучатися до просити інші заклади за сумісництвом, щоб принаймні випускні класи у нас були закриті, діти отримали знання. Тому наразі над цим питанням працюємо. Програми щодо надання вчителям житла є, але реалізувати їх можна або за рахунок бюджету села, міста, або власним коштом людини, яка бажає працювати в школі, розповідає директорка департаменту освіти і науки Олена Удовиченко. Сьогодні за законом України про освіту органи місцевого самоврядування повинні забезпечувати умови для всіх учасників навчального освітнього процесу. Виконуюча обов'язки сільського голови Доброкриничанської сільської ради Тетяна Недбайло розповідає, що на балансі сільської ради будинків немає. Ніхто не звертався за житлом у сільську раду. І житла у сільській раді як би такого немає, щоб виділити там квартиру, або навіть будинків взагалі немає. І таких коштів, щоб виділити, купити житло на даний час, середня оцінка будинка там, чи 5 тисяч доларів у нас на території сільської ради. Так що сільська рада такими якби коштами не розполагає. Село Добра Криниця не входить до об'єднаної територіальної громади. Тетяна Недбайло говорить, що повноважень у неї, як у виконуючої обов'язки сільського голови, щоб купувати будинки для вчителів, немає. Це повинно освіта клопотати перед сільською радою для того, щоб сільська рада на слідуючий рік заклала в бюджет сільської ради для того, щоб сюди прийшли молоді вчителі на чи ремонт, чи покупку житла для вчителів. Начальниця відділу освіти молоді та спорту Баштанської районної державної адміністрації Олена Білова говорить, за останні 4 роки не працевлаштувалося жодного вчителя фізики чи інформатики. Будемо співпрацювати з усіма і сільською радою, і клопотання писати, і звертатися, якщо будуть які пропозиції. Є такі можливості, можна долучитися, можна приїхати, раду зустрінемо і, звичайно,
забезпечимо повністю і роботою, і будемо вирішувати, долучатися до вирішення проблеми житла. В цьому році всі школи Миколаївської області почнуть роботу вчасно, 2 вересня. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Станом на кінець серпня найбільша кількість вакансій у містах. У Первомайську – 14, у Вознесенську – 13. У об'єднаних територіальних громадах така статистика. У Баштанській – 10 вакансій, в Олександрівській – 15 і у Шевченківській – 14. Не вистачає вчителів і у районах. Йдеться про Снігурівський, Новоодеський, Баштанський, Братський і Вітовський. Нагадаємо, у 2018 році вакансій було 294. У 2016 році працевлаштували 240 молодих фахівців. У 2017 році – 214. У 2018 році 123 людини прийшли працювати до шкіл області. Стрільба з різних видів зброї, вправи з гранатами та військова естафета. У цих дисциплінах сьогодні змагалися учасники турніру з тактико-спеціальної підготовки на кубок імені Юрія Олеференка. 18-річний Владислав Осерський – один з учасників змагань. Готується до індивідуальних вправ з швидкісної стрільби. Владислав Осерський у положенні сидячи, лежачи та з-за укриття вразив 7 мішеней з 8, витративши 1 хвилину та 27 секунд. Завдяки такому результату хлопець – проміжний лідер у цій дисципліні. Цікавий результат. У мене найкращий поки на даний момент. Цікаво, розважально просто. Добре, що зробили тему таку. Класно, цікаво. Як гра, тільки наживо. Ще один учасник – 21-річний Семен Косов, представник команди Асоціації учасників та інвалідів АТО. Протягом останніх 2 років неодноразово брав участь у тактико-спеціальних змаганнях. Так, я брав багато участі в змаганнях, підтримуючи своїх побратимів. Тому що вони якби старші, вони дають для мене примір, мені всього лише 21 рік, вони для мене є приміром, і я завжди їх підтримую, беру з ними в будь-яких змаганнях, беру з ними участь. Це було неодноразово, це був лазертаг, також швидкісна стрільба і воєнізований естафети. Після індивідуальних та командних вправ зі стрільби з пневматичної зброї учасники вирушили на наступну локацію. Тут виступають парами. У повному обмундируванні вони здійснюють забіг з вантажем, долають смугу перешкод та кидають гранати. Переможе та команда, учасники якої покажуть найкращий сумарний час. Про правила розповідає один із суддів Сергій Гусіді. Головне – швидкість. Якщо за мішень там десь не впала або не спрацювала зброя, то на користь учасника змагань йде. Серед глядачів – Олеся та Ольга Олефіренки. Говорять, батько пишався б такими побратимами, як учасники сьогоднішніх змагань. Для нас це честь, одновременно, звісно, для нас… Дуже раді. Для нас це честь. Водночас, звісно, для нас це трохи якби смуток, тому що ми згадуємо свого батька. І, на жаль, ми не можемо його тут з ним також разом попишатися за хлопців, розділити з ним цей урочистий захід. За всіх хлопців ми будемо вболівати, співпереживати. Ми знаємо, як батько у цьому активно брав участь, як він завжди вболівав за свої команди, старався, щоб вони були фізично підготовані, також співпереживав з ними все це. Участь у змаганнях взяли як діючі військові, так і ветерани. Всього 6 команд, у кожній по 6 бійців. Перше місце вибороли військові 198-го навчального центру Збройних сил України. Друге місце – у команди «Січові стрільці». Третя позиція – у громадської організації «Асоціація учасників та інвалідів АТО». Володимир Степанов, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. Юрій Олеференко – радянський, а згодом український військовий, капітан першого рангу Військово-морських сил України, учасник антитерористичної операції, командував 42-м територіальним батальйоном Міністерства оборони України та 73-м морським центром спеціального призначення Військово-морських сил України. 16 січня 2015 року під час бойових дій у Маріуполі Юрія Олеференка поранили. По дорозі до шпиталю він помер. З 2 липня 2016 року десантний корабель Південної бази Військово-морських сил України «Кіровоград» перейменований на честь Юрія Олеференка. На цьому у мене все. Гарних вихідних. До зустрічі.